Рейд російських добровольців. У розвідці України заявили, що Кремль використовує людей як живий щит. Це преступлення, за яке рано чи пізно прийдеться кое-кому відповідати. Влада РФ намагається використовувати в чергове мирних мешканців, своїх же співгромадян, для того, щоб захищати російський терористичний режим. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він додав, що низка перехоплень між силовиками, так і місцевим населенням свідчить, що транспортні вузли оточені, там стоять блокпости. А влада РФ погрожує людям як штрафними санкціями, так і звільненням з роботи. Він не потребує якоїсь там в очах росіян легітимації, там захоплення того, що вони внесли в свою конституцію вже. Тобто вони вже зробили так, щоб не віддамо. От уже забрав так забрав і не віддамо. Тому тут воно мало що додасть. А от з точки зору визнання далі деякими країнами злочинця, який на якого, в принципі, подано в Міжнародний кримінальний суд, справа є, і тому він боїться їздити туди, де можуть арештувати, то, звісно, треба після цього Україні дуже активно виступати за те, щоб було невизнання взагалі. Ну, тобто, самопроголошене, як от Олександр Лукашенко зробив, так і тут буде. Це не вибори, а тим більше, якщо ще хтось їх визнає, чому я дуже сумніваюся, тому що, ну, я маю на увазі з тих, хто підтримує стандарти ОБСЄ, тому що ясно, що це не визнають. А от інші країни, от там, от глобальний південь, да, так званий, от з ними треба говорити, тому що це вже кричуще порушення всього. Стосовно того, коли це почалось, то вони почали збирати ці підписи давно вже. І в Росії так само, не тільки на території України, в Росії так само. У них просто є попередня там можливість зібрати, і вони це робили. Вони вже, їм треба вийти на цифри, які б вони показали, впевненість там в собі для внутрішньої аудиторії. Назовні воно вже ніяк не зіграє, тому що всім очевидно, що рейтинги навіть внутрішні Путіна упали. Вони не такі, як в 21-му році перед початком широкомасштабного вторгнення. До речі, одна з причин, чому я на це наважився, це колосальне падіння його в країні в своїй. Зараз вони упали, але вони все рівно на достатньо високому рівні для росіян, показані через інформаційні всі засоби. Щодо інформаційних засобів, от ми три дні показуємо, що відбувається в Білгородській і Курській області. Там ці російські батальйони кажуть, що вони будуть псувати вибори Путіна. Ну там реально те, що ми відчували на початку березня місяця тут в Києві, там повітряні тривоги, там палають машини, люди сидять в підвалах. Це росіяни, до яких прийшли воювати росіяни, так би мовити. Російський добровольчий корпус, цей сибірський батальйон і так далі. Це хоч якось вплине на температуру по палаті в Росії? Я думаю, так. Тому що вже той же очільник російський не зміг уникнути питання, йому треба було це пояснювати. Тому що він же все контролює. А тут раптом громадянська війна, по суті, на порозі в Росії. Йому прийшлося, він пояснював там, ну, ви ж бачили пояснення, якісь танки натівські, так, ну, так. Насправді, ну, по-перше, там не українців немає, громадян України, ні зброї немає якоїсь інших країн. Ну, тому, ну, пояснення він для своєї аудиторії знаходить, там колосальні втрати, там щось 50 танків, ще щось, але це маячня, звісно. А він побоїться таких речей, зараз вони будуть відселяти звідти з тієї території. Людей? Я думаю, глибше, так. Да. Вже рішення прийнято, вони будуть виселяти, тому що вони їх кинули. Вони їх не захистили, не кинули. Чому? Тому що вони там не тримають регулярні підрозділи, вони тримають Нацгвардію плюс на ФСБшників. Тобто, і це, звісно, вони не втримали. Тьоткіна, там населений пункт. Хоча Тьоткіна, насправді, цей виступ з боку Росії на нашу територію, він ще колись, я пам'ятаю, делімітація, коли була і демаркація, ну він неприродно виглядає, бо Тьоткіна – це українське село. Хто сьогодні прекрасно написав, що Тьоткіна скоро стане Тіткіно. Воно українське село, і чому його, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, може хтось скаже, чому його таким виступом залишили. Там завжди будуть такі моменти, тому що воно, якщо ви на карту подивитесь, ну лінія, ну, має пройти там по іншому. Але ми не претендуємо, Україна. Оці кордони, які зазначені, ми про них говоримо. Ніхто не буде захоплювати
Тьоткіна, хай ваша тьоткіна, тільки вилізти з нашої території. Дуже часто Путін почав говорити про переговори. От, зокрема, коментуючи цю ситуацію в Курській Білгородській області, сказав, що так от українська сторона хоче захопити ці території для того, щоб тиснути на переговорах. В інтерв'ю Кісільову так само говорив, що Росія готова до переговорів, але там має бути гарантії безпеки для Росії на тих переговорах. Він транслює переговори? Три питання, тут два маленьких. Перше стосовно от, заяв про обмін територіями. Це він по Фрейду видає, що він їх захопив. Так. Друге, те ж саме вони говорять німцям з цими ракетами «Таурус». Якщо ракетами цими прилетить по Кримському мосту, то ви ж попадете, може, Путін каже, в ту частину, яка точно вже російська. Розумієте? Він каже, точно по Фрейду. Точно російська, да. Уже навіть німці знають, що то російська. Тобто він прекрасно в голові тримає, де російське, де українське. Прекрасно тримає. І саме головне. Ну, тут це ми вже бачили, ці хвилі, коли є пауза в постачанні Україні озброєнь, де ми сильно залежимо від цієї ситуації. І тут Путін, значить, він такий намагається просувати далі, вони кидають всі сили, ну і плюс робота, ми ж бачимо цю хвилю, робота дуже серйозна по світу інформаційна. І задіяні дуже багато таких відомих спікерів. Я взагалі вважаю, що ці всі виступи деякі, які ми чуємо, не будемо прізвища називати, вони скоординовані. Це не те, що ці люди там спеціально так спланували, почули Путіна, ні. Але там є за ними дуже багато різних радників, які між собою спілкуються. Це дуже скоординовано все діє. З грудня місяці почалася кулуарна робота, так званий трек 2 між Вашингтоном і Москвою, до речі, він почався. Вашингтон відмовив тоді, листопад-грудень. І тоді вони почали от наступ, плюс ми робимо цю роботу, примусити знову Україну капітулювати. Я думаю, що це вже реально 2 місяці ще цього періоду. На жаль, сприяла в цьому і пауза в Америці. Я думаю, що це нашкодило дуже серйозно, але, бачите, Європа там почала вже реагувати. Ну, буквально на цих днях я порахував, десь рішення вже по 1 мільярду в Європі прийнято військової допомоги Україні. Так що, будуть ще важкі, пару місяців важкі, але далі воно буде легше. Вирівнюватися. Про мільярди обов'язково поговоримо. Я хочу тему Путіна дотиснути, так би мовити. В інтерв'ю Кісельову говорить, що Росія готова до ядерної війни, але цього разу він додав, що якщо цю війну розв'яжуть Сполучені Штати. Так, цікава заява. Перше, я хочу ще раз повторити, це не те, що не тільки моя думка, а я говорив з серйозними спеціалістами в цій сфері, тому можу сказати, що без того, щоб Росія провела певні випробування, вони не можуть рухатися далі. Якщо раніше вони говорили про ці випробування, максимум знають тактичні заряди, які в них там лежать 30 років. Ніхто не знає, в якому це стані. Навіть якщо робиться якісь звичайні боєприпаси, то вони робляться їх тестування. Да? А тут ядерні заряди, які не були, якщо не помиляюсь, 1996 року не випробувалися. Так от, така заява цікава. По ідеї, ми всі розуміємо, що Путін, скоріше всього, дав наказ готуватись до такої можливості, показати, продемонструвати. До випробувань давати на базі. Він, це його один з варіантів підняття ескалації на своїй території. Але він тепер говорить, хай США зроблять перший крок, а ми тоді відреагуємо. Це він відповідає своїм, які його питають, а що ж таке? Ми ж такі всі сильні, і ми оскільки заявляли, там, що в попіл, Лондон, Париж і Варшаву. Ну і Путіну приходиться словесно закривати ці дірки. У них немає останнім часом жодного нормального запуску ракети балістичної. Ну тут ще краще у них, чим з зарядами. А заряди вони самі не знають, що. Вони ж побоюються, що якщо, не дай Бог, вони щось це зроблять, а воно прилетить їм там в Воронеж і впаде. Або, наприклад, не дай Бог, якщо таке дурне рішення там вже буде, катастрофічне, щось впаде десь і заберуть цю... Тобто, це ядерний заряд. Тобто, цього не буде. Цього не буде до того моменту, поки не буде якогось випробування в Росії. Взагалі про цю тему можна серйозно закрити. Не говорити.